это все от нас зависит. От газа російського ми, якщо захотимо, не будемо взагалі залежати. Дуже залежно, але якщо правильно строїти торгові відносини із Західом, з Росією, то я думаю, що цю проблему можна рішити. Я довгі роки служив у Росії, літав на вертольотах, в тому числі і в басейні Тюмені, Оренбург, газ. Бачив це своїми очима і пройшов дуже велику школу цього життя. То думаю, що треба рішати тільки мирним путем. На 50%. Якби наші багачі менше собі брали, то мабуть було б краще. І був би газ дешевший. Буде холодно нам, мабуть. А економити ми не вміємо. І немає чим економити. У людей грошей не вистачає, щоб вікна поставити хороші. Як кажуть, газова труба ніколи не буває пустою, тому не сильно залежна, мабуть. У нас газу немає, залежна, звісно. А як думаєте, що буде на зиму з газом до нас? Треба вертатись до старих грубок, до альтернативного палива, до свого. Ми не залежимо, у нас дрова. Треба дійсно, як нам показують, переходити на альтернативне щось. А наприклад? Ну так, фермери приспосаблюються на звичайну солому, потім то використовують ці, що швидко росте, скажіть, то лазняк, всякий верболіз, всякі лісопосадки такі, що в скоростному порядку виростає. Я думаю, що майбутнє незалежно зараз уже. Знаєте, я в цих ділах некомпетентна. Не можу навіть точно сказати. Вона незалежна. А зараз всі можливості є, можна зробити з Європи. Залежна? Звісно, залежна. В Україні немає цього газу. Де ж в Україні газ? І ціна. Ціна дуже висока, неприємлива для України. Не знаю, мабуть, на більшу частину. Росія ж постачає нам газ. І мені здається, що на більшу половину залежно. Ну, якби Україна свій газ добувала, то може було б краще. Поки багато. Думаєте, що багато? Так, да, поки не буде вільності. Тому що ще свій не розроблений так, як потрібно. І немає кому дати. У нас є свій газ, треба видобувати, а на Росію не дуже треба рота роздявляти, як то кажуть. Як був Радянський Союз, український газ йшов весь на Росію. Росія користувалася нашим газом. А тепер ми залежні. Да. Я сподіваюся, що Україна зможе обійтись без російського газу. Є альтернативні види топлива. І пора на це вже переходити. Лише ті корупціонери, магнати, які продають нафту, бензин, керосин, дизтопливо, вони просто за це тримаються, держаться, використовуючи надра землі. Замість того, щоб витрачати наші кошти на зброю, на ті війни, які є, можна все це направити на те, щоб зберегти нашу землю.